Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. Слідчі Чортківського відділу поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження щодо смерті 76-річного жителя Чорткова. Про це сьогодні розповіла слідча обласної нацполіції Інна Вівчар. За її словами, рідні загиблого кажуть, що чоловік помер через неналежне виконання професійних обов'язків медиків Чортківської лікарні. 29 числа він провідував квартиру своєї доньки, якої немає за місцем проживання. Коли він повертався від її дому до свого дому, йому по дорозі стало недобре. Він впав у місці з хащами, болотом і, ймовірніше за все, втратив свідомість, оскільки аж 30 числа його було виявлено перехожими і, відповідно, викликали карету швидкої медичної допомоги, яка його транспортувала до медичної установи, а саме Чортківської районної центральної лікарні. Лікар зазначив, що будь-якої медичної допомоги вони надавати особі, яка перебуває в невихайному вигляді, вони не будуть. За результатами проведення розтину встановлено, що потерпілий помер внаслідок гострої серцево-легеневої недостатності, яка була супроводжувалась правобічним плевритом і пневмонією бактеріального невизначеного генезу. На даний момент проводиться досудове розслідування, зокрема, з метою встановлення факту відмови у наданні медичної допомоги і також факту неналежного надання медичної допомоги. Будуть перевірятися відомості, які надані були потерпілою стороною, так і відомості, які надаються медичним закладам. На сьогоднішній день будуть витребувані графіки чергування, оскільки все ж таки за даними встановлено, що 30 числа людина була доставлена каретою медичної швидкої допомоги у приймальне відділення, відповідно, і відповідальність за неї будуть нести від того моменту чергові лікарі відділення приймального. А у подальшому, якщо людина була обстежена та госпіталізована, їй призначено лікуючого лікаря, який також буде за результатами проведення судового розслідування прийматися по ньому рішення щодо неналежного чи невчасного надання медичної допомоги. Як розповіла кореспондентам Суспільного племінниця померлого Лоліта Бобак, сьогодні поховали Віктора Старцева. За її словами, 30 січня його госпіталізували до Чортківської районної лікарні, де 27 годин не надавали допомоги. На своїй сторінці у Фейсбук жінка написала: «Працівники лікарні сприйняли Віктора Старцева за безхатька. Вона каже, 31 січня йому встановили діагноз – інфаркт. Вночі 1 січня чоловік помер». Поліцейські отримали висновок медиків про причину смерті пенсіонера, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, мають призначити комісійну судово-медичну експертизу. За її результатами визначать, чому помер пенсіонер. Поліцейські порушили кримінальне провадження за першою частиною статті 140. Це невиконання чи неналежне виконання медичним працівником професійних обов'язків. За це передбачено позбавлення права обіймати певні посади до 5 років або виправні роботи до 2 років. Також за такі дії можуть ув'язнити до 2 років, повідомив Сергій Крета. На цю годину на Тернопільщині на карантині через грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції залишаються закритими усі школи Чорткова. У Борщівському районі призупинили навчання у Сапогівській, Лановецькій, у Скалоподільській школі перших-третіх ступенів та у школі перших-других ступенів. На карантині також учні Іванківської школи, Скалоподільської школи садка і Неврянської школи дитсадка. У Байковецькій громаді закрили на карантин школу у Чернилові-Руському до 7 лютого. У Гусятинському районі закрили на карантин дитсадок у Новому Нижбірку. І у Монастирському районі закрили монастирський садочок теж до 7 лютого. До такої ж дати призупинили навчання у Мельниці-Подільській у школі перших-третіх ступенів. І у Теребовлянському районі до 9 лютого закрили 3 дитсадки. Це Деренівський, Долинський і Мшанецький. У Бережанах наразі призупинили навчання у всіх 5 школах до 7 лютого. Нагадаю, 30 січня у Бережанах на карантин закрили лише одну школу, в інших – по одному класу. А от в Бережанському районі у цей день на карантин закрили всі 19 навчальних закладів. Таке рішення прийняли на засіданні протиепідеміологічної комісії. Це Бережанська загальноосвітня школа номер 1. Тут навчаються 780 учнів, каже директорка навчального закладу Ольга Ганич. Станом на 30 січня майже вже 30% дітей захворіло, тому ми змушені були призупинити навчальний процес з 30 січня по 5 лютого. Ми провели моніторинг серед класних керівників, і інформація була така, що 240 відсутніх було через захворювання. А це Бережанська гімназія імені Богдана Лепкого. Тут на карантин закрили лише один клас – п'ятий, каже заступник директора школи Олег Мандій. Учні інших класів навчаються в звичному режимі. Олег Мандій каже, закривати на карантин всі класи гімназії зараз немає потреби. В гімназії навчається 286 учнів,
Один п'ятий клас з сьогоднішнього дня пішов на карантин. З 28 учнів 10 учнів прийшло у школу, інші захворіли. Всі інші класи навчаються в штатному режимі, в загальному по гімназії відсутні 45 учнів. Минулого тижня в нас на карантині був третій Б-клас, тому що була така ситуація, а в інших класах один-два учні відсутні. За словами начальниці відділу освіти Бережанської міської ради Галини Михальчук, закривати всі школи в Бережанах на карантин поки не будуть. По Бережанській міській територіальній громаді налічується 5 навчальних закладів. Вони всі функціонують за винятком того, що призупинено навчальний процес в Бережанській загальноосвітній школі номер 1. Також на даний момент призупинено навчальний процес в Бережанській загальноосвітній школі номер 2. Де один клас ми призупинили навчання, Бережанська загальноосвітня школа номер 3 і Бережанська школа-гімназія також по одному класу. По самому місту ситуація практично не критична. Загалом у Бережанському районі на карантин закрили 19 навчальних закладів, розповіла начальниця відділу освіти Бережанської райдержадміністрації Наталя Бабій. Аналізуючи ситуацію, ми моніторили вже другий тиждень, у нас вийшло, що станом на вчорашній день 377, включно з дошкільниками, відсутніх дітей із 1525 учнів, яких ми маємо по району. Це є, якщо відсотково, 21,8%. Також у Бережанському районі призупинили навчання в усіх школах і садочках Саранчуківської сільської об'єднаної територіальної громади, каже начальник відділу освіти цієї громади Ярослав Горохівський. За його словами, в школах громади навчаються 288 учнів, майже 22% з них – хворі. На території сільської ради 5 навчальних закладів і 2 дошкільних заклади. Ми припинили тимчасово заняття до того часу, поки не будуть всі здорові, скажімо так. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Зазначу, наразі відновили навчання у Борщівському районі у Ворковецькій школі, Шопарківській школі, Укриницькій школі першого ступеня, у Золотопотіцькій школі та Пишківському дитсадку Бучицького району, у Гончарівській школі садку Монастириського району, а також у Теребовлянському районі, у Вировецькій школі першого ступеня та у Підгайчицькому садку Малятко, повідомила головний спеціаліст обласного управління освіти Оксана Пришляк. І продовження цієї теми дивіться вже у наступному випуску новини 17 годині. У Тернополі до 175-річчя з дня народження Івана Полюя відбулася поминальна літургія в архікатедральному соборі. Тернополяни поклали квіти до меморіальної дошки членам Тернопільського таємного товариства «Громада», яке заснував Іван Полюй, на вулиці Листопадовій, 2. Також у Тернопільському національному технічному університеті відбулася урочиста академія та покладання квітів до погруддя Івана Полюя. Також і у суспільному своєму житті. Ікс-променів. Знаменитий фізик і електротехнік Іван Полюй. Мало про нього говорять у школах. Його знають як відомого фізика, який відкрив ікс-промені, хоча цей винахід був, ну, скажімо так, це оспорюється, заслужено чи не заслужено, присуджено рентгену. Другий напрямок його діяльності – це електротехніка. Він створив першу кафедру електротехніки в Європі і був довгий час її керівником. Він також організовував перший електротехнічний факультет і був ректором німецької політехніки в Празі. Це його другий напрямок. І третій напрямок – це пов'язаний з духовністю, це пов'язаний з державністю. Всі його праці, які були опубліковані в цій царині, це були спрямовані на створення, ну, перш за все, повернення української мови, формування її на території України. Це відкриття українських шкіл, це відкриття Українського університету у Львові, це переклад Біблії разом з Кулішем Нечуєм Левицьким українською мовою. Іван
Іван Полюй – український фізик та електротехнік, винахідник, публіцист, перекладач Біблії українською мовою, громадський діяч, професор і ректор Німецької вищої технічної школи в Празі, державний радник з електротехніки Чехії і Моравії. Іван Полюй народився у Гримайлові на Тернопільщині 2 лютого 1845 року і помер у Празі 31 січня 1918. На цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці, а також на сайті Суспільного. Залишайтеся із нами.